Інцидент трапився на вулиці Володимира Антоновича, 4. За інформацією поліції, зловмисник спочатку душив, а потім скинув жінку з 11-го поверху. Пані Марія розповідає, живе у цьому будинку вже давно, і така трагедія у них трапилася вперше. Та ні чоловіка, ні жінку вона не знала. Перша в житті в мене такий випадок. Не знаю. Печальна історія. Сподіваюся, що правоохоронні органи розберуться. Виявилося, що загибла не перша жертва. Про це нам розповідає сусідка пані Світлана. Її чоловік знав нападника. Ба більше, проживав у його квартирі, поки той сидів у в'язниці. У цій квартирі більше 20 років тому чи 20 років тому теж падала жінка. Це просто мій чоловік там мешкав у цей час. І він розповідав. Чоловік каже, нещодавно зустрічав чоловіка з нашого будинку. Мешканець привітався, просто було дуже знайоме обличчя. Він його просто забув за той час, поки він сидів. Тобто це він звільнився і це його подруга була. Зловмиснику 51 рік. Звуть його Олег. Загиблій Галині було 44, ділиться сусідка пані Людмила. Жінка каже, особисто знала маму чоловіка. А цей Олег, він син від першого шлюбу. Як я знаю, ну так, за її розповідями. Він у неї завжди був неблагополучний, не більше. Трагедія сталася у центрі міста о 21-й, а вже о 2-й ночі поліція приїхала на місце, згадує пані Людмила. Я чула шум, просто коли я виходила в тамбур, дивилася, світло є чи немає вночі, то там чути було. Щось там, щось відбувається, щось стукають. У поліції з'ясували, що жінка перебувала в квартирі підозрюваного. Згодом між ними почався конфлікт. Чоловік задушив її, а потім перекинув через балкон на 11-му поверсі, а після пішов спати. Потерпіла від отриманих травм, загинула на місці. Фігуранта затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловіку повідомили про підозру за статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Нападнику загрожує від 7 до 15 років в'язниці. Слідство триває. Данію Ніколаєнко, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий».